У Києві житловий будинок ось-ось може впасти в прірву. В одному зі столичних районів впала підпірна стіна 9-поверхівки. Все через сув ґрунту. Стіна завалилася просто на гаражі автівки. Геть розчавило 3 машини. Евакуювали мешканців поки що одного під'їзду. Решті відімкнули газ і воду. Зараз на місці працюють комунальні та аварійні служби. На місці завалу побував Артем Сорокин. Це бардак, все так от, все витаскуємо, все збираємо. Із шаф вилітає одяг та документи, з холодильника їжа. Усе це запихають по сумках та чемоданах. На евакуацію в Євгенії та її родини менше півгодини. Саме необхідне збираєте? Саме дорогое. Сьомий поверх. Євгенія виходить на балкон та з острахом дивиться вниз. Замість доріжки та прибудинкової території там прірва. Це сталося сьогодні вночі. Хруст деревьев був ужасний, ламались от ці пліти. От. Ну, дом реально дихтів. Це ужас. Коли це з тобою відбувається, ти розумієш, що от зараз рухне все і все. І нас відсюди ніхто не витащить потім. Нині будинок пані Євгенії у прямому сенсі цього слова завис над проваллям. Саме такого розвитку подій мешканці цього будинку і боялися найбільше всього. Ґрунт був вже настільки вологим, що ось ці сваї, які фактично тримали всю опору, вони не витримали та завалилися у бік гаражів. За ними пішла вниз і ось ця прибудинкова доріжка. Поки на вулиці триває евакуація, люди вантажать в авто. Найцінніше пан Іван стоїть біля завалів. Тут був його гараж. Каже, йому евакуювати вже нічого. Найцінніше втратив. МНСники підіймають бетонну плиту. Під нею розчавлена дев'ятка. Куди дінеться? Робив 49 років, дав непрерывного труда, щоб ідіоти наживались. І гараж ваш був теж. Гараж. Насправді, дев'ятка пана Івана – це не єдина постраждала внаслідок суву автівка. Сваї впали на 3 гаражі і розчавили 3 іномарки, серед яких Honda, Mazda. Про те, що підпірна стіна та разом із нею їхній будинок тріщить по швах та провалюється у прірву, місцеві мешканці не те, що говорили, кричали в різні інстанції. Кожне зі своїх звернень люди підкріплювали фотодоказами. Ось одна із заяв. Під нею понад 100 підписів. Головна причина звернення, яка потребує негайного вирішення і є небезпекою для життя та здоров'я мешканців – це стан прибудинкової території. Вимагаємо негайно вжити термінових заходів. Та у відповідь кажуть – мовчання. Неужели за 2 місяці переписки, коли люди писали, нельзя було нічого зробити? Кожен день дивився, вже 3 тижні дивлюся, як воно йде туди. 3 тижні. По сантиметру. Це не за один день. Провалюється і провалюється, і повзе туди. Були короткі дуже сваї забиті в порушення будівельних норм. Ага. Витікав туди струмок гарячої води з-під будинку, була утечка, ніхто не реагував. Звідки під будинком взялася гаряча вода, яка, за словами місцевих, підмила підпірну стіну і стала причиною руйнування, у «Київенерго» достойменно не знають. Втім, переконують, винні не вони, а самі ж мешканці будинку. Пошкоджених мереж, теплових мереж в зоні нема. Є думка, що з системи гарячого водопостачання була організована обігрів підлоги, пройшов виток саме там. Міські урядники кажуть, майбутній сув передбачали, втім вдіяти нічого не могли. Опорні конструкції, кажуть, були дуже старі і ремонту вже не підлягали. Уникнути від суву? Ну, скоріш за все, вже від суву ні, тому що стан, наскільки я розумію, був вже такий, що сув мав відбутися. Але мешканці були попереджені. Кажуть, що вас попереджували про те, що воно зсунеться. Ні, ніхто. Це ми во всі труби трубили. Пане представник, кажуть, що не попереджували. Ввечері попереджували. Нікого не слухати, ніхто нікого нічого не предупреждав. Нині з 3 МНСники евакуювали тільки 1 під'їзд. Запропонували людям їхати у школу. Там для житла приготували актову залу. Тим, хто лишився, повимикали тепло, газ та воду. Водночас додому повертатися дозволили. Та люди бояться. Насправді, стоячи тут, розумієш, що ось там, у тому провалі, усе не закінчується. Будинок продовжує зсуватися просто у прірву. Подивіться, ось ця тріщина, вона від проваля продовжує йти фактично по всій прибудинковій території. Кут нахилу, під яким знаходиться будинок, ось він фактично ось такий. І що буде далі, не зрозуміло. Що робити з будинком, за кілька днів з'ясує комісія з міських урядників. Стане до роботи, щойно МНСники розберуть завали. Вона ж і дасть відповідь, чи безпечно і надалі людям жити над прірвою. Артем Сорокін, Олексій Жиленко, програма «Вікна СТБ».